такій великій кількості гостей. Вітаю всіх дорослих і малят. У нас в резиденції. Чекали цілий рік не тільки ми, а напевно і ви цього свята. Вже вчетверте у Грушеві, що на Коломийщині, розпочала роботу резиденція Святого Миколая. З кожним роком резиденція користується великим попитом серед коломиян та гостей міста. Почну з публіки, вона на саме шанованіша, весела, радісна. І це свято, напевно, чекають кожен рік з нетерпінням. Ну і попробували трошки їм сюрприз, здивувати, так сказати. Ну, думаємо, що все буде нормально, на свято тільки починається, це відкриття, без всяких стресів, без всяких цих, в радості, в добрі. Надіємося, що проведемо. Всі будуть задоволені. А жодної копійки з місцевого бюджету на резиденцію не потрачено. Все зроблено власними руками команди, яка працювала над створенням локації. Ми готувалися старанно всією командою. Це команда управління культури та туризму Коломийської міської ради, сервісний центр закладів культури, палац культури та мистецтв «Народний дім» і наша міська Коломийська публічна бібліотека. У нас така досить велика команда. Все, що зроблено в резиденції Святого Миколая, зроблено виключно своїми руками. Але найбільша наша яскрава зірка, окрім Миколая, звичайно, цьогоріч, це наша гірка, яку зробив своїми руками разом з сервісним центром наш директор музичної школи номер 1 імені Анатолія Косоантольського Віталій Кривюк. Стас та Ростислав, місцеві мешканці, прийшли, щоб отримати тут задоволення. Ми тут живемо. А, добре. Ми сюди прийшли. Бо на це свято, на відкриття резиденції Миколая, тут, я не знаю, що було, але тут є гірка. І хочемо попробувати з'їхати з гірки. Я цього року писав лист до Миколая. Я хотів, щоб мені Миколай приніс, але то буде таємниця. І якщо хлопці лише пробують підкорити гірку після Святого Миколая, однією з перших, хто вже це зробив, була Євгенія. Я приїхала спеціально в резиденцію Святого Миколая, щоб покататися на гірці, і мої відчуття були бомбезні. Супер, я переборила свій страх, і я була впевнена собі, що я зможу гарно покататися. І мені дуже сподобалось. Але не тільки діти вірять у Святого Миколая. Дорослі теж хочуть казковості. Як от делегація із Кропивницького. Дуже гарні традиції наші українські. Святий Миколай – це подарунок дітям, щоб вони вірили в чудо. Чудо ж завжди є. І ми, дорослі, ми теж віримо в чудо. От. А маленькі наші діти, онуки, от, вони повинні це вірити, що... Бо що таке Святий Миколай? Це віра в краще майбутнє, віра в чудовий край наш український. Цьогоріч, окрім розваг, дітвора має нагоду поласувати солодощами та напоями, а також задонатити на ЗСУ. Двері резиденції відкриті із 9 години ранку. З Грушева Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».